Оперативна нарада в клубі обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій розпочалася з хвилини мовчання на знак вшанування світлої пам'яті, сили духу та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, і мирних громадян, які загинули внаслідок російсько-української війни. Сьогодні в державі особливий день, який закріплений указом президента, як день пам'яті загиблих захисників України. Далі начальник управління Микола Панасенко вручив рятувальникам погони з нагоди присвоєння спеціальних звань. Також вогнеборців привітали з відомчими нагородами, зокрема нагрудними символами знак пошани, за відвагу у надзвичайній ситуації та грамотами Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Перший заступник начальника управління Андрій Криворучко вручив ДСНСівцям медалі ветеран служби, а також подяки за 15 і 20 років сумлінної служби найдосвідченішим працівникам. Керівники ще раз привітали нагороджених та побажали всім присутнім витримки, наснаги та якнайскорішої перемоги. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є новин.